І поки одні захищають нашу країну, інші розповсюджують антиукраїнські матеріали та адмініструють сепаратистські спільноти. Сумчанина засудили до 3 років ув'язнення. На персональній сторінці в одній з соцмереж він закликав до порушення територіальної цілісності країни, зміни державного кордону та популяризував ДНР та ЛНР. Матеріали він брав з пропагандистських ресурсів країни-агресора та сайтів проросійських терористів, з якими спілкувався ще з часів Майдану. Там я познакомился и начал общаться с людьми оккупированных территорий, которые враждебно настроены против Украины. Мне иногда поступали от них просьбы разместить на своей странице разного рода материалы, которых, можно сказать, поливалось грязью руководство нашей страны. И наоборот, прославлялась идея Новороссии. Сейчас я полностью осознаю противоправность своих действий. Более того, призываю сограждан не вестись на провокации таких друзей по переписке.